Телеканал КРТ представляє. Дивіться, сурогатна мати народила для гей-пари ось близнюків з різницею в 3 роки. Про це повідомляє Daily Mail. 50-річний житель англійського графства Сасекс і його 45-річний чоловік давно мріяли завести дітей. І ось така мімімішна фото. Вони взяли собі жіночку сурогатну мати, народили дітей. Це Велика Британія. А ми знаємо про скандали з сурогатним материнством, які проходять в Україні і були, оскільки наше законодавство дуже таке невизначене щодо сурогатного материнства. І ось у нас є українське законодавство, яке каже, що шлюб поки що між чоловіком-чоловіком, жінкою-жінкою, там, чоловіком і стулом, там, так, не дозволяється. Але у нас є моменти щодо, і якщо нема шлюбу, то і усиновити дитину нема. Так чому я веду? Коли у нас тут конвеєр, так, штампує дітей, сурогатні матері, я їх не засуджую, бо ситуація в Україні дуже економічно погана, то чи не їдуть ці діти ось таким парам потім? І як це корелюється з нашим українським національним законодавством? Ви знаєте, от питання, ключове слово – законодавство. Я хочу сказати, що питання сурогатного материнства, воно навіть не законодавчо визначено. Воно визначено указом Міністерства охорони здоров'я. І такі речі, вони мають регулюватися законодавчо і ще, може, не одним законом. Дещо про це згадано в Сімейному кодексі, але немає процедури спостереження, що далі з цією дитиною. Чи це фіктивний шлюб? Чи це одностатева пара, можливо, жінка відмовилась би. А торгівля органами? Або торгівля органами. Якщо фіктивний шлюб, це ж не для себе, це ж не для того, щоб виховати в сім'ї. От тому питання, куди далі йде дитина, хто, якось дипломатичні служби, вони якось це питання моніторять, вони захищають. Тобто подальша доля дитини, вона залишається для України невідомою і здається, що байдуже. І насправді Україна, вона сьогодні такий онлайн-інкубатор по народженню дітей. Це країни такі, ну, низького рівня. Україна. Да? Україні, взагалі країни низького рівня, вони мають в законодавстві це положення, щоб народжувати дітей. І я скажу, що, здається, 80 чи 90% із сурогатного материнства – це замовлення для іноземних громадян. То питання, наші жінки куди, на кому народжують? Куди народжуються? Де ці діти? Як ця жінка потім живе? Бо психологи кажуть про дуже сумні наслідки, як себе відчуває жінка, яка народила дитину, виносила під серцем, потім віддала. Що вона страждає після цього. Тому, і ще хочу сказати, ну, держава ж, Україна, якби вона зайняла таку позицію, ну, це прирівнюється до торгівлі дітьми. Ми не знаємо, що потім з дитиною. Це прирівнюється до проституції, коли жінка дає своє тіло для чиїхось, покриття чиїхось проблем. Емоційних, сексуальних, навіть для сім'ї. Але що, Україна взяла на себе зобов'язання когось забезпечити чиюсь країну дітьми? От, наприклад, це можливості. У нас є можливості мати дітей, не мати дітей. Да, вони не мають можливості два чоловіка народити. Це два чоловіка, вони не можуть народити. Але ці можливості ми штучно створюємо ще й за рахунок, ну, таких ось принизливих репродуктивних технологій, як на мене. А ви як вважаєте ось таке питання? А чи є американське законодавство Сполучених Штатів Америки таким ось собі взірцем для України, оскільки там сурогатне материнство визнається дійсно торгівлею людьми і дуже суворо карається, да, реальним позбавленням волі. І не лише в Америці, і кримінально каране це діяння. Але ж ми зараз, таке для нас Штати, це такий світоч, і коли щось треба пропихнути в Україні, то кажуть, а ось в Америці так-то, так-то. Знаєте, що би хотіла сказати? Краще б вони подивилися на іншу сторону, бо тут забезпечується рівність. Ви маєте дітей? Я хочу мати. Але Європа, там, розвинуті країни, яку ви маєте зарплату, які ви маєте пенсії? Так давайте звернемося до цієї рівності, щоб наші пенсіонери, люди, які працюють за фахом, компетентні, щоб вони мали гідні зарплати, гідні пенсії, щоб вони тут не плакали, не відчували себе приниженими. І це ж жінки, які народжують. Це ж не багаті жінки це народжують. Це ж народжують жінки, звичайно, це приблизно для коштує... Багатих жінок. Для багатих, так, звичайно. Трошки фемінізму. Фемінізму? Так, да, ось трошки фемінізму. От є десь в Парижі така багата жінка, успішна науковець, наприклад, Сорбони. Вона доктор філософії в сфері права, вона все життя положила на вивчення там якихось галійських прецедентів, я не спеціаліст. І, ну, десь так 40 років. Вона думає, так,
не буду портити фігуру, де і здоров'я, і проблема. А є жіночка, там, студентка з Києва, дам їй цих 20 тисяч євро і мені дітлашок. Якщо студентки є свої власні діти. Дітлашок буде і їй. Тобто, як з цього розумію, не для геїв, а просто для жінок, які в силу того, що приділили увагу кар'єрі, і вони хочуть собі мати такого дітлашка. Ну, по-перше, це трошки протиприродньо, все ж таки. Ми іноді хочемо обдурити природу і показати, що ми розумніші. Але природа завжди, вона бере верх. Це по-перше. По-друге, невже законодавство, право, воно покликано, от ми як науковці, ми досліджуємо право, його соціальну корисність, але ж його зв'язок з природою обов'язково, його зв'язок з наукою. Невже законодавство покликано покрити всі забаганки егоїстичних людей? Ні, це не його призначення. Ну, не хоче вона шкодувати, вона шкодує свою фігуру, то будь без дітей, всиновлюй. Чи забезпечує її майбутнє, поїхати в Африку, усиновити дитину. Є такі люди, які це роблять, і ощасливити її майбутнє.